різдвяні свята найбільше хочеться вірити в диво. Маленьким глядачам, дітям воїнів АТО, хворим та діткам з обмеженими можливостями подарували свято і казку про дівчинку, чия мрія таки здійснилася. Свято стало можливим завдяки благодійному фонду «Соняшник» та Миколаївському академічному художньому російському драматичному театру, який підготував виставу «Чарівник Смарагдового міста». Перший благодійний захід відбувся не тільки для діток, які потребують допомоги та уваги. Купуючи квитки на виставу для своїх дітей, батьки знали про те, що гроші з їх продажу підуть на благочинність для інших маленьких глядачів. Участвують не тільки діти, которым нужна помощь, но и дети, которые купили, родители купили билеты, и дети как бы будут праздновать этот праздник вместе. Это очень важно в воспитательной цели, чтобы дети, ну вы, мы сами знаем, как наше общество относится к инвалидам, к детям больным, к детям онкобольным тоже как-то вот их все время хотят отстранить. Здесь есть дети и участники АТО, здесь есть дети, которые победили онкологию, для нас очень важно. Дети переселенцев и дети инвалидов, в частности слабослышащие дети, глухие дети, тоже являются нашими подопечными. А дети, родители, чьи приобрели билеты на нашу елку, вот они как раз сегодня являются теми самыми благотворителями. Гроші, зібрані з продажу квитків, підуть на підтримку дитячого відділення онкогематології, з яким співпрацює фонд. В родині Ганічевих хворобу перемогли, і фонд «Соняшник» відіграв у цьому не останню роль. Прийшла от з дівчинкою, це моя дочка, ми лежали в онкогематології, у неї лімфобластний острий лейкоз. Ми вилічилися, нам дуже допомагав благотворительний фонд «Соняшник». І от сьогодні ми тут, тому що ми знаємо, як це важливо. Сьогодні маленька Катруся із мамою прийшла подивитись казку та поспілкуватись з однолітками. Я б пожелала би щастя і здоров'я. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.